Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші на імена жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухли то, що з краю. Продавщиця: «Що? Чого? Я не понимаю». Кухлик, Люба, покажіть то, що збоку смужка. «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв, та й насупив брови. «На Україні живете і не знаєте мови?» Продавщиця теж була гостра та бідова. «У мене є свій язик, ні к чому мені мова». І сказав їй мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо якраз така біда моєї корови. Має бідно язика, а не знає мови». Золоте весілля. Діда Гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він і баба Надія. Поз'їжджала з дітвора, правнуки, онуки. Зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі. Журналісти з видання «Село на підйомі». Добрих слів наговорили, щось подарували. Довгих років молодятам щиро побажали. Під кінець же журналісти й до баби звернулись. Ви б за діда знов, якби роки повернулись. За оцього, та ви що, возу вірте й годі. Та не знайдете такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому не смачно. А на мене ж задивлялись хлопці краще значно. І з ним молодість моя так худенько збігла. Я б за нього не пішла, я б за ним побігла. Стара баба
Свічок накупила, де була яка ікона, всюди поліпила. І ще пара остається. Де їх переліпити? Ага, каже, пошукаю святого Микиту. Нашла баба і Микиту, святий чорта ціпить. Баба одну йому ставить, другу чорту ліпить. Видять люди і розважають, що би не ліпила. Що ти, бабо, кажуть, робиш? Тож вражає сила. Але баба обернулась. Не судіть, люди, ніхто того не відає, де по смерті буде. Чи у небі, чи у пеклі будем вікувати. Треба всюди, добрі люди, приятелів мати. Спадок. Автор Лукаш Ірина. Як помер старенький дід, то залишив спадок. Дві корови, три свині і сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале стали говорити. Мовив слово старший брат спочатку розмови. Маю я вже двох дітей, тож мої корови. Дітям треба молоко і кефірчик пити, тож доведеться вам свиней і сірка ділити. І середній не мовчав, теж вліз у розмову. Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам і збудую хату. Тож по праву наш сірко найменшому брату. І на цьому порішали, і за столу встали. Двох корів і трьох свиней в той же день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата. Та відписана була на собаку хата. Дві квартири в центрі міста, сучасна автівка. І рахунок в приватбанку, валізі готівка. Усе це хитрющий дід відписав сіркові, аби спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте ще раз, перш ніж обдурити, зможуть вам корови й свині рідних замінити? Чи готові ви за спадок близьких проміняти? А з ким будете свій вік потім доживати? У-а-а, цінь-цінь, вала-вала, бінг-бінг. У-і, у-а-а, цінь-цінь, вала-вала, бінг-бінг. У-і, у-а-а, цінь-цінь, вала-вала, бінг-бінг. У-і, у-а-а, цінь-цінь, вала-вала, бінг-бінг. До-до-до-до-до-до-до. I was in love with you. Do, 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 do. I told the witch doctor I was in love with you. Do, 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 do. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting, ting, wala, wala, bang, bang, ooh.